Какой потенциал имеет Николаевская область, по-вашему, для того, чтобы привлечь инвесторов? В тех сферах, о которых сегодня идет речь, инфраструктура, это аэропорты, порты, дорожная инфраструктура. Ну, я сьогодні в вітальному слові говорив, що Миколаївщина має великий потенціал для розвитку по всім напрямкам. Нам треба будувати дороги сучасні, нам треба будувати морські термінали, нам треба модернізувати, робити реконструкцію залізничних колій, електрифікація, я вже говорив сьогодні за цю ділянку. Нам треба все ж таки запустити наш аеропорт. І тоді наша Миколаївщина буде найкращим в Україні і в світі. Какові, по-вашому, перспективи реконструкції Миколаївського ЖД вокзалу? Ну, якщо ми зможемо парламентом, я маю на увазі, проголосувати базовий закон про концесії, то в наступному році я вважаю, що ми зможемо на відкритому конкурсі прозоро відібрати інвестора, який збудує сучасний пасажирський хаб на місці нашого ЖД вокзалу. Насколько я знаю, в бюджеті були предусмотрені гроші, там 90 мільйонів Укрзалізниця планувала на те, щоб направити на ремонт. Це все ще в силі чи вже ні? Вони є в бюджеті, але цих грошей не вистачить. Треба підходити системно до вирішення питання. І системне вирішення – це передача інвестору цього об'єкту на умовах концесії. Хто, якщо так можна сказати, відповідальний за цей проєкт? Міністерство чи, може бути, ви, як народний депутат, виступаєте там лобістом цього питання? Зараз залізничний вокзал знаходиться на балансі Укрзалізниці, і, звісно, Укрзалізниця відповідальна за цей об'єкт. Але є ініціатива і Укрзалізниці, і Міністерства інфраструктури щодо передачі цього об'єкту в концесію. Я запитав і мера міста, і голову обласної державної адміністрації, вони не проти, вони тільки за, щоб цей об'єкт отримав інвестора, яким ми будемо пишатися. Недавно в своем комментарии депутат городского совета Сергей Карцев сказал, что вы, как народный депутат, пошли по стопам известного николаевца, это Григорий Г., который занимался вопросами налогообложения портов. Вы зарегистрировали сегодня законопроект, который предусматривает тот, чтобы часть налогов МПО оставались в Николаеве. Расскажите об этом законопроекте, какая его перспектива принять? Да, есть такой законопроект, он есть в выгляде бюджетной поправки до бюджета 2019 года. Я ее автор, но зі мною подписали его все депутаты, которые представляют південні регионы нашей страны. Ну, зокрема, это и Александр Жилобецкий, Александр Урбанский и другие. Суть цього законопроекту полягає в тому, що ми хочемо частину чистого прибутку, яке сплачується бюджет, 50% від цієї частини отримати у вигляді субвенції на обласні ради, на реконструкцію припортової інфраструктури. Справа в тому, що чим більше ми розвиваємо портову галузь, чим більше ми збільшуємо вантажопотік, тим більше руйнується припортова інфраструктура, і ми отримаємо певний негатив від мешканців міст припортових. Тому для того, щоб з'єднати інтереси порта і інтереси міста, ми зробили цю поправку. Я хотів би, щоб її підтримали, але бачу, що дуже складний бюджет в цьому році. Я хочу, може, не 50%, але хоча б 10-20% від прибутку АМПУ ми змогли залучити у вигляді субвенції на обласні ради. Насколько я знаю, существует еще один законопроект, я так понимаю, альтернативный, авторством Андрея Водотурского, тоже по поводу вот, налогообложения МПУ. Вам известно? Ну, ця норма вона була прописана в альтернативному законі до закону про внутрішній транспорт, але вона не була підтримана ні бізнес-спільнотою, ні комітетом, ну, звісно, не Верховною Радою. Тому я вважаю, що саме ця поправка моя в бюджету 2019 року має більше шансів пройти як механізм, як державний механізм. На какой стадии сейчас законопроект о внутреннем водном транспорте? Я так понимаю, он уже должен выходить в зал? Цей законопроект вже 4 роки майже знаходиться в стінах Верховної Ради.
навколо нього точиться багато дискусій, але на сьогодні я можу чітко заявити, що цей законопроєкт готовий до прийняття. Я думаю, що якщо у нас вийде, то ми його, цей законопроєкт зможемо винести в зал в цьому році. Якщо ні, то на початку наступного року. Голоса є, вони будуть, все вже узгоджено, там були певні там застереження, але ми все вже зробили так, щоб цей законопроект став збалансований, і ми чекаємо, що в наступному році ми все ж таки отримаємо базовий законопроект про внутрішній водний транспорт.